2006 року Верховна Рада України ухвалила закон України про Голодомор 1932-33 років в Україні. І навіки віків амінь, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Ами, саме душі рабі Твої, кумовай, і нині посе час і на віки віки. Зараз, коли ми сьогодні вшановуємо 90 роковини Голодомору геноциду 1932 років і вшановуємо пам'ять жертв Голодомору, або, як офіційно говорять, масового штучного голоду 1921-1923 років і масового штучного голоду 1946-1947 років, він полягає в тому, що в 1917-1921 роках ми втратили свою державу. Ми втратили свою державу, і був штучний голод, внаслідок якого на території 17 областей за сучасним адміністративно-територіальним поділом, то, що змогли порахувати, 935 800 людей загинуло. Причому 40% – це діти до 14 років. От ми втратили державу. Не змогли організувати таку армію, яка б нас захистила, і ми отримали перший Голодомор. Голодомор-геноцид на території тих же 17 областей сучасних, за сучасним адміністративно-територіальним поділом, коли вирішили вже остаточно знищити само поняття української нації, українського народу, всього українського, щоб можна було експлуатувати українців, перетворити їх на безсловесних рабів, майже 4 мільйони загинуло. Причому Голодомор-геноцид відрізнявся від першого і від третього тим, що він був спеціально організований. Людей не просто забирали хліб, не просто забирали все продовольство, а створювали організаційно так умови, щоб якнайбільше людей померло. Це жахлива катастрофа, яку ми досі відчуваємо, але ми витримали. Урок такий, що ми не мали власної держави. Масовий штучний голод 1946-1947 років уже був на території, мав бути на території, яку ми знаємо зараз. 24 області без Криму, без Криму. Но знов-таки штучний голод масовий був на території тільки тих самих 17 областей. Ви спитаєте, чому? А тому, що на іншій території була українська армія. Правда, вона була повстанська, партизанська, була збройна підпілля ООН, і воно врятувало людей. От звідси ми якраз і беремо урок, що треба мати, берегти свою власну державу і плекати надпотужну армію. Гасло цьогорічного відзначення «Пам'ятаємо, єднаємося, перемагаємо» – воно про те, що зміцнюємо власну державу, зміцнюємо армію і боремося до кінця. Тому що головний урок такий – ворог один і той же, його треба розгромити, знищити. Сьогодні ми згадуємо тисячі тих, хто постраждав від жахливої тоталітарної системи. Хай Господь прийме їхні душі у своє наднебесне царство. Це новітні мученики, сповідники, які померли, страждали тільки те, що вони за те, що вони були українцями. Вони нічим не завинили ні перед людьми, ні перед Богом. І згадуючи їх, згадаємо вже тисячі тих, хто віддали своє життя для того, щоб ми залишилися українцями. І хто зараз
на передовій боронить нашу державу. Хай Господь пошле якнайскорішу перемогу і справедливий мир на нашу землю. А всіх тих, хто віддали своє життя, хай приймає у своє надебесне царство.